У Дрогобичі нещодавно замараточив хрест. Місцева церковна влада не сумнівається в надприродному походженні цього явища. Отож, хочу розповісти про те, що про це знаю, адже засоби масової інформації ще не встигли повідомити про цю подію. Про те, що хрест замараточив, я дізнався увечері, у Велику П'ятницю, хоч розпочалося це надприродне дійство на кілька днів раніше. Йдеться про хрест-реліквію, про хрест з розп'яттям, який містить у собі вживлену в нього часточку автентичного хреста Господнього. Знаходиться він у церкві святого Йова Почаївського, у монастирській церкві монастиря святого Іоанна Хрестителя у Дрогобичі. Від недавнього часу цей монастир перебуває у підпорядкуванні Православної Церкви України. У згаданому храмі цей хрест з'явився вперше 19 березня 2023 року. Його сюди привіз ігумен монастиря отець Никон з благословення Дрогобицько-Самбірського єпископа Якова Макарчука. А вже в останні дні Великого посту віряни храму хористи та духовенство помітили, як з-під розп'яття, під яким живлена часточка Христа Господнього, починає стікати в'язка запашна рідина миро. У зв'язку із тим, що хрест з розп'яттям є реліквією, він знаходиться у кивоті під склом, що добре помітно на світлинах, де ми зараз бачимо рефлекси на поверхні скла. Незважаючи на те, що хрест перебуває у кивоті, благодатний запах мира наповнює цілу церкву. Якщо ми порівняємо локалізацію мира в нижній частині хреста на світлині і на скріні з відео, то помітимо, що на світлині миро знаходиться вище. Справа в тому, що відео, з якого я зробив скрін, знімалося вже увечері у Велику Суботу, а світлину в день того ж дня зробив єрмонах цього монастиря отець Осія. За кілька годин миро змістилося вниз на кілька сантиметрів під дією закону земного тяжіння, позаяк хрест лежить не зовсім горизонтально, а під певним нахилом. Хрест закріплений у кивоті таким чином, щоб дістати його звідти або зняти скло з нього, було неможливо, не пошкодивши кивот. Тому не є можливим, щоб миро з'явилося на хресті внаслідок втручання людини. Тим більше, що обсяг мира збільшувався поступово. Спочатку кілька днів тому з'явилася мала краплина, яку мало хто помітив. У Велику П'ятницю на хресті віряни та духовенство зауважили дві великі краплини мира. І тоді чутка про чудо мироточіння облетіла цілу парафію. У Велику Суботу миро з'явилося вже досить щедро, що ви бачите на світлині, і його запах наповнив цілий храм. Того ж дня я попросив одного знайомого дрогобичанина, який є послідовником езотеричних релігій і упереджено ставиться до християнства, зайти до церкви та повідомити мене про своє враження. Увечері той сказав, що хреста не бачив, не знає, де він знаходиться, але засвідчив, що зауважив винятковий запах мира, який наповнює церкву. Хрест справді прибрали з тетраподу в боковий неф, оскільки на тетраподі зараз лежить плащаниця, як це й має бути у Велику Суботу та у Велику П'ятницю. Церква не отоплюється, температура повітря у ній є нижчою, ніж на дворі в день, і трохи вищою, ніж зараз на дворі вночі. Отож, найцікавіше, що випари мера дуже сильні, а також те, що вони осідають зверху на склі, яке захищає реліквію. Тут вони утворюють краплини конденсату, які знаходяться навпроти плями мира на хресті, так ніби ці випари проходять крізь скло. Ці краплини періодично витирає прислуга храму, але за якихось півгодини вони з'являються знову. Якщо ми зараз уважно придивимося до цього відео, то помітимо ці краплини. Мені подарували салфетку, якою витирали скло над чудесним хрестом. Салфетка також пахне миром, і цей запах наповнює душу благодаттю. На думку отця Никона, ігумена монастиря, якою він поділився з прихожанами, це чудо свідчить про благословення Боже для монастиря. Проте отець ігумен згодом погодився із моєю думкою, що головне значення цього чуда пов'язане із близьким закінченням війни
і не лише війни, але й тривалих страждань народу. Справа у тому, що мир у християнстві є символом Божої благодаті. І мироточіння ікон та інших християнських реліквій у всій церкві вважається добрим знаком. Криваві сльози на іконах завжди віщують Божу кару за гріхи людей, тоді як миро на іконах та реліквіях – протилежний знак. Український народ зараз несе тяжкий хрест. Якщо хрест у храмі мироточить, значить ці страждання народу не пропадуть задарма. Попереду на нього чекає велике навернення до істини, у відповідь на яке Бог зійшле благодать і благословення. Символічно, що під монастирською церквою знаходиться підвальна церква Дрогобицької військової частини, церква Святого Миколая Чудотворця. Думаю, що ця символіка означає важливу роль української армії у створенні передумов християнського та національного відродження України. Ви також зі мною погодитеся, що велику надію наш народ покладає на армію, але цього недостатньо. Ще більшу надію він має покласти на Бога. Тоді буде так, як свого часу сказала Жанна д'Арк: воїни будуть вести битву, а Бог пошле їм перемогу.